Замість 2 годин – 45 хвилин. Дорога від Корюківки до Семенівки стала комфортнішою. Про це під час брифінгу повідомила голова Чернігівської обласної державної адміністрації Анна Коваленко. Цьогоріч в рамках програми «Велике будівництво» деякі ділянки між двома громадами вже відремонтували. Відтак, за словами місцевих, 50 кілометрів від Корюківки до Семенівки вони долали 2 години, зараз 45 хвилин. Перше за часи незалежності під селом Тополівка на Семенівщині відремонтовано поточним середнім ремонтом 5 кілометрів дороги місцевого значення Корюківка, Наумівка, Перелюб, Погорільці, Семенівка з під'їздом до села Баранівка. Дорога перебувала у вкрай жахливому стані. І деякі ділянки були аварійно небезпечними для людей. Ця дорога – одна з 39 державного та місцевого значення, які мають відремонтувати на Чернігівщині в рамках програми «Велике будівництво». Цьогоріч заплановано ремонт майже 98 кілометрів покриття на 17 дорогах місцевого значення та 6 вулицях і дорогах комунальної власності. На сьогодні 16 кілометрів вже зроблено, ще 47 кілометрів ремонтується. По іншим ділянкам проводяться тендери. Ми, до речі, плануємо трошки сподіваємося, зекономити кошти і зробити більше доріг, ніж запланували, але це вже сюрпризи наступного місяця, щоб більш точно бути. У липні має розпочатися капітальне оновлення ділянки дороги Батурин-Конотоп-Суми. Це майже 3 кілометри. За словами Анни Коваленко, першочергово ремонтуються ті дороги, що з'єднують між собою об'єкти соціальної інфраструктури – школи, амбулаторії, лікарні, дитячі садочки, туристичні магніти.